на сам кінець Світлана Мурмель, і ми покажемо наші демотиватори. Один ви вже бачили. Смисл такий. Ми знаходимо фотографії, які представляють той чи інший варіант порушення закону. Коротко описуємо, що це таке, і запрошуємо всіх сповіщати нам на оцю адресу. Там інструкція дуже проста. Сфоткай, перейшли. Сфоткай, перейшли. Ну, звичайно, хорошо би пару слів сказати. Прошу. Підсумовуючи, я, власне, про це і хотіла трошки, що з точки зору не тих, хто працює над самим проєктом, тому що там є своя кухня, там є підготовка юридичних коментарів, там є відображення роботи з картою, з мапою, але з точки зору користувача цього проєкта, то цей проєкт і подібні йому проєкти надзвичайно важливі. Чому? Тому що вони приносять в суспільство усвідомлення простої істини. Кожен може вплинути на подальшу долю країни. Суспільство потребує якихось інструментів для зміни себе і зміни свого політикуму. Оцей проєкт є одним з таких інструментів, чудовим, як на мене. Суспільного контролю над виборами, ну, в даному конкретному разі. Долучитись до цього проєкту може кожен. Це, як бачимо, дуже просто, так? В межах проєкту було розроблено дуже чітку інструкцію, власне, три кроки, да? Побачив, сфотографував, надіслав. От. І результат своєї діяльності волонтер може бачити практично одразу, коли фіксація потрапляє на мапу. Тобто простіше вже, здається, нікуди. От. Однією з найбільших проблем, ну, як на мене, українського суспільства от останніх кількох років було розчарування в результатах. Причому не в результатах там дій чи бездіяльності влади, а в результатах власних дій, позірні принаймні. Соціологи зараз реєструють, ну, говорять, що рекордний рівень протестних очікувань в суспільстві. Але проблема не в тому, що рівень високий, а в тому, що суспільство не бачить можливості для реалізації своїх прагнень змін у країні, причому бажано ж в правовому полі лишаючись. І отут виникає гостра потреба у тих, хто здатен запропонувати суспільству певний алгоритм дій, хоч от такий, да? Дуже простий, дуже зрозумілий. І тоді, можливо, Україна матиме можливість сформувати власний, там, ну, скажімо, 21 постулат серпня, як це зробила Польська Солідарність свого часу, і отримати результати не згірші, ніж автори оригіналу. Ну, як відомо, найкраще, що нам може дати історія взагалі, це збуджуваний нею ентузіазм. І вся історія світова, власне, наполягає, що побудова демократії – це процес не одномоментний, проте за бажання все можна змінити. Якого б не жахливою не видавалася нам Бастилія, вона може завжди бути зруйнована, на її місце може постати демократична держава. От, власне кажучи, один з інструментів, про які побудови цієї демократії, про які ми сьогодні говорили. Дякую. Дякую.